можете задонатити. Учні та вчителі 19-ї школи весь рік бачили одне одного переважно з моніторів. В кінці навчального року знайшли привід зустрітися наживо. На доброчинному концерті-аукціоні, говорить мама п'ятикласника Юрія Катерина Коваль. Ми раді, що ми можемо зараз побачити наших вчителів, бо все постійно бачили через екран тільки. Змога однокласників подивитися, бо він дуже хотів, питав, чи будуть однокласники його. Підготовку до заходу, розповідає директорка школи Юлія Грабова, почали ще в лютому. Фактично з того часу наші випускники, батьки, наші діти, просто люди небайдужі в мікрорайоні, вони відбрали і розписували те, що ви сьогодні бачите. Восьмикласниця Ірина Попова долучилася до заходу, бо любить малювати і хотіла зробити свій внесок у перемогу. Надихалася, розповідає, мультиками, які любила у дитинстві. Зображен капітошка, як ви бачите, це український мультик. Ось тут п'яточкин, як ми його називаємо. Ми ж дивилися їх і в дитинстві. Ось троє козаків. І слава Україні! Скриня, яку Ірина розмальовувала 2 дні, пішла з молотка за 800 гривень. Онлайн-аукціон у нас проходив попередній тиждень. І була така, ви знаєте, битва за деякі лоти. Тобто людям дуже сподобалось. Ось ця одна, і вони ж хочуть допомогти задонатити на ЗСУ. Загалом за всі лоти, говорить директорка школи, вторгували 73,5 тисячі гривень. Кошти передадуть на потреби Черкаської тероборони, розповідає колишній учень 19-ї школи майор Сергій Яковенко. Це йде на такі високотехнологічні девайси, так, безпілотники, засоби зв'язку, засоби розвідки, які вкрай необхідні на війні і які суттєво нам допомагають бити ворога і бережуть життя наших бійців. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.